Нагадаю, що у нас сьогодні другий день із трьох по вебінарам щодо Fusion 360, його роль в життєвому циклі виробів, але з ухилом на розрахунки. І як і вчора, і як і буде завтра, з вами Дмитро Мухін. Я працюю в напрямку Autodesk по машинобудуванню і Антон Васильєв. Якщо у вас є питання щодо інших рішень, які є у компанії MOOC, що ви бачите на слайді, то можна писати нам на пошту autodesk@mook.ua. Я нагадую, що у нас вчора був вебінар щодо ролі Fusion 360 в життєвому циклі. Звісно, щодо виготовлення продуктів. Сьогодні буде більш заглиблена тема про розрахунки кваліти, які варто робити. А завтра буде різниця між Shape Optimization і Generative Design. Я передаю слово Антону. Доброго дня. Нагадаю про всяк випадок, що ми говоримо про те, коли які розрахунки слід використовувати. Вчора ми говорили про те, чому вони взагалі важливі в процесі проектування. Сьогодні як це ближче до тіла стосувати. Питаннями обчислювальної механіки я займаюся більше 20 років і дуже багато витратило часу і на різні наукові проекти, і на те, що можна назвати фрілансом для різних замовників і в Україні, і за кордоном, для досліджень за певними грантовими речами. Тож маю надію, що трошки знаю, і те, що розповім, буде цікаво. Принаймні корисним. Тож, перше, що треба сказати, що окрім тих можливостей, які безпосередньо є за рахунок модуля Simulation у Fusion, є ще додатково можливості, які стосуються проектування, які, в принципі, не потребують використання модулю Simulation. Більше того, я б сказав, що ось ці прості розрахунки, які можна використати, які можна зробити без використання Simulation, вони дуже часто є навіть більш необхідними, ніж там розрахунки на міцність чи щось інше. В першу чергу, це можна розрахувати загальну масу, кількість того чи іншого матеріалу, який потрібен на те, щоб виготовити продукцію, причому не тільки на конкретну продукцію, але й на заготовки, які для цього потрібні. Можна розрахувати певні речі, пов'язані з масою, наприклад, стійкість від опрокидування. Якраз на скріні справа продемонстрована картинка, тобто в нас є лампа, є її платформа, є центр мас, який показаний за рахунок 3D-ескізу. І можна зрозуміти, що в принципі ось цей об'єкт є досить стійким через те, що маса знаходиться в межах ось цієї платформи. Можна перевірити, яке зусилля потрібно для того, щоб опрокинути, особливо якщо ми будемо це робити на певних поверхнях з нахилом. Для цього ми можемо намалювати невеличкий об'єкт, який буде мати певну масу, і відповідно загальна маса всієї збірки може продемонструвати, куди зміниться положення центру мас. Ну, ось маса цього об'єкта видасть нам зусилля, яке може призвести до дисбалансу в цій системі. Також ми можемо розрахувати масові характеристики друкованих деталей. Це трошки інша річ, ніж масово-габаритні характеристики загальних речей, через те, що друковані деталі дуже часто є не цілком заповнені, а мають певну структуру з частковим заповненням і оболонку. І відповідно, в Fusion, через те, що є інструменти підготовки до 3D-друку, ми можемо розробити деталь, сказати, які безпосередньо будуть в неї налаштування, де який відсоток заповнення, де буде якою товщина оболонка, де буде щось інше, і відповідно, за рахунок цього отримати масові характеристики цієї деталі, що буде значно більш точно, ніж якщо рахувати, що модель повністю є цілою. Окрім того, є кінематика механізмів, яка може бути отримана як графоаналітичними методами, про це трошки пізніше, так і за рахунок використання Motion Study. Все це не потребує ліцензії на Simulation, все це, в принципі, доступно і хобістам, і комерційним користувачам. Ну і що стосується аналітичних та графоаналітичних розрахунків, абсолютно все, що можна закласти в прості формули, наприклад, той самий опір матеріалів, або кінематику та динаміку механізмів за аналогію з методами, які вивчали в теорії машини механізмів під час навчання у виші, можна закласти через формули та через ескізи безпосередньо для використання. В тому числі багато інших графоаналітичних розрахунків проектувальних для проектування турбін, для проектування різних крюків, вантажного обладнання, для машин, проектування коробок передач і все інше, також можна закласти в ескізи та в 3D-геометрію і тим самим використати для проектного синтезу вашої конструкції. Звісно, що це потребує наявності певних формул і певних даних до розрахунків, але це можна взяти з класичних книг, про які ми поговоримо, а також можна взяти з результатів розрахунків, про які ми будемо говорити також трошки пізніше. Не останній момент пов'язаний з програмуванням через те, що у Fusion є можливість створювати додатки на язиках C++, на мові Python, а також можна приєднати додаток, написаний на будь-якій мові, якщо ви вмієте в Olecom програмування, то можна розробити багато чого, що буде в тому числі виконувати ті чи інші розрахунки з точки зору проектування. Тут якраз продемонстровані два варіанти: один Motion Study, тобто це з використанням інструментів безпосередньо Fusion, де ми створюємо шарніри в нашій збірці, в нашому складальному пристрої. І маючи ці шарніри, для певних шарнірів ми можемо задати закони руху і відповідно дослідити, що буде відбуватися з втиранням в
цілому, яка в нього буде поведінка. Для пласких механізмів і для простих 3D-механізмів можна намалювати його кінематичну схему, спрощено або більш детально задати розміри, і таким же чином дослідити певні кінематичні характеристики, чи буде механізм працювати так, як треба, і все інше. В принципі, тут можна отримати і швидкості з зусиллями, але це треба малювати значно більшу кількість планочок, ліній і всього іншого. Це треба пригадувати, як це будувалося на папері під час теорії механізмів та машин. Але це є цілком можливим, і певні переваги від того, що ескіз у Fusion є параметричним і інтерактивним, тобто ми можемо спокійно змінювати ті чи інші положення речей, і все буде перераховуватися. І від цього також є присутнім, ну, порівняно з папером. Коли ми говоримо безпосередньо про розрахунки, бо, як ми вже казали, у Fusion є 11 класичних варіантів, що відносяться до модулю Simulation, тобто у Fusion є середовище розрахунків, Simulation Environment, яке називається. Відповідно, там є ось такі 11 розрахунків, про які ми трошки поговоримо впродовж цієї презентації. Static Stress. За неофіційною статистикою, а також за різними опитуваннями, саме ось цей тип розрахунку, статичний розрахунок на міцність та жорсткість з лінійною поведінкою матеріалів, є тими задачами, які використовуються частіше за всього. Приблизно 80-90% всіх випадків розрахунків різних конструкцій – це і є розрахунки на міцність, причому в лінійній постановці. Якщо ми говоримо про розрахунки деталей, то там і контактів немає. Якщо ми говоримо про збирання різних складних конструкцій, то здебільшого, якщо ми говоримо про конструкції, то абсолютна більшість контактів є склеєними. Тобто, коли в нас конструкція може складатися з різних деталей, які представлені з різних матеріалів, але при цьому працюють як єдине ціле. Проте в Static Stress можна використовувати і більш складні варіанти контактів, в тому числі з варіантом непроникнення. Це потребує більшої інформації, це потребує трошки більшого часу для отримання розрахунків, це потребує трошки більшої уваги від користувачів, які цим користуються. І маленька така порада, що якщо у вас є складні розрахунки з складними контактами, то як мінімум передайте їх до модулю Non-Linear Static Stress, бо там є додаткові інструменти, які дозволяють більш точно проконтролювати і промоделювати цю поведінку. Проте, якщо поведінка відносно проста, це, в принципі, теж можна робити. Є купа різних фраз, які можна говорити, це напружено деформований стан, міцність, жорсткість, визначення коефіцієнтів запасу за різними критеріями. Все це стосується Static Stress. Можна розраховувати абсолютно будь-які конструкції, які є силовими, тобто певні несучі рами, кронштейни, силові деталі, з'єднання різних речей та все інше. Можна розраховувати меблі, які нас оточують, або, якщо ми розробляємо, це, в принципі, дуже активна задача, дизайнерські меблі для користувачів Fusion. Є компанії, які саме цим розробляються. Якраз як зробити красивий виріб, який буде працювати і витримувати навантаження, це досить непогано. Тим більше, що на певні вироби є окремі стандарти в Європі, в Сполучених Штатах, які описують, які навантаження ті чи інші елементи меблі повинні витримувати. І це є досить непоганим для дослідження, бо інакше вам треба повністю зробити об'єкт, а потім розуміти, чому він поламався і що зробити, щоб він не ламався. Що не завжди буває таким простим, як здається на перший момент. Якщо ми говоримо про такі штуки, як верстати, то там задача трошки інша. Верстати дуже рідко, як і 3D-принтери, хто розраховує на те, що вони зламаються. Принаймні, навантаження там досить невеличке. Є інші типи міцності, наприклад, довготривала міцність, про яку ми трошки поговоримо. Але зазвичай, коли ми говоримо про верстати, про 3D-принтери, там є питання не стільки міцності, скільки жорсткості, а скільки точності виробництва, яка залежить якраз від жорсткості конструкції. Відповідно, є дуже велика купа задач, яка може дійсно бути вирішена з використанням цього інструменту. Тут не йде мова про нелінійну поведінку, коли матеріал переходить в плинність. Тут не йде мова про руйнування, але визначити точки, в яких може початися руйнування, тут можна абсолютно спокійно. Але треба розуміти, що кожен розрахунок – це не тільки кнопочки, це ще велика купа теорій та знань про вашу конструкцію, про що ми поговоримо трошки згодом. Тож, не треба орієнтуватися суто на те, що ми картинку отримали і одразу її аналізуємо. Перш ніж її отримувати, треба подумати в тому числі. Model Frequencies – це розрахунок, який ще називається модальним аналізом або розрахунком на власні частоти та форми коливань. Форми коливань іноді називають модами коливань, і іноді фраза «власні частоти» замінюють на резонансні. Насправді це не зовсім вірно, бо вони демонструють не резонансні частоти. Але так, на цих частотах іноді може виникати резонанс. Саме для цього їх і перевіряють. Питання в тому, що резонансні частоти та резонансні форми – це завжди власні форми, а от власні форми не завжди є резонансними. Тому тут є певні нюанси, які також потребують розуміння певної теорії. Але якщо у вас стоїть задача розрахунку будь-якої конструкції, в якої є якісь джерела невеличких вібрацій, проте ці вібрації можуть призвести до резонансів
резонансів, через які виникнуть більші коливання, до резонансів, через які будуть ламатися конструкції в певних місцях, то якраз ось це є перший крок для визначення цього. Є так звана лінійна динаміка або квазідинаміка, є купа розрахунків на якраз визначення амплітудно-частотних характеристик, на визначення поведінки при випадкових вібраціях. Наприклад, це в нас, коли конструкція доставляється кудись по дорозі, то під час поїздки відбуваються випадкові коливання з певними частотами, які залежать від автівки, на якій це доставляється, від траси та все інше. От всі ці розрахунки, навіть розрахунки такі, як розрахунки на earthquake, тобто на землетрус, вони всі базуються саме на model frequency розрахунку. Тобто це головне. З model frequency можна зробити і інші висновки. Наприклад, можна зрозуміти, в яких напрямках конструкції є найменш жорсткою, найбільш плинною. І це теж можна виправити, навіть коли вас цікавить суто статична поведінка конструкції. Тобто ці розрахунки теж є дуже корисними в багатьох напрямках. Але вони є значно більш складними через те, що ви отримуєте не один якийсь результат, як у static structural, а купу різних результатів, з якими теж треба вміти співпрацювати. Structural buckling. В результаті ось цього розрахунку ви будете отримувати картинки, які дуже схожі на model frequency, через те, що, в принципі, природа цих розрахунків, вона дуже схожа, хоча і через різні причини виникає. І structural buckling – це в нас розрахунок коефіцієнтів запасу для конструкцій, які працюють на стискання. Переважно це для тонких конструкцій, тонких та довгих. На скріншоті продемонстрований шатун двигуна внутрішнього згорання. Дійсно, цей шатун працює в певні моменти на дуже велике стискання, але це не дуже довгий об'єкт і не дуже тонкий, тому безпосередньо, якщо ми говоримо про двигуни внутрішнього згорання, то тут ситуація з баклінгом, з втратою стійкості є дуже-дуже рідкою. Проте, якщо у вас є довгі тонкі конструкції, які працюють на стискання, то може бути ситуація, що за запасом з точки зору міцності у вас все буде працювати, але в реальності вони будуть ламатися через те, що вони будуть втрачати свою форму і працювати зовсім по-іншому. Тут ігнорується нелінійна поведінка, тут ігноруються контакти, відповідно, тут нема сказати, що буде поламана конструкція через те, що будуть високі напруження. В принципі, напруження ми тут не досліджуємо, ми тут досліджуємо саме форму втрати стійкості та коефіцієнт запасу. А якщо вже є потреба, то визначити напруження ми можемо, повернувшись до static stress. Ну і, в принципі, structural buckling базується якраз на розрахунках static structural. Тому це пов'язані штуки, і якщо у вас складна конструкція, є сенс розрахувати. Тут є купа моментів через те, що втрата стійкості не завжди призводить до поломок в конструкції. У вас може локально втратити стійкість якийсь елемент, але глобальна конструкція буде працювати. Тому знов розрахунки це не про те, що просто натиснули на декілька кнопок, але про це ми поговоримо трошки згодом. Нелінійний статичний розрахунок. В принципі, це більш точна, більш адекватна версія лінійного статичного розрахунку, через те, що тут є більше налаштувань для того, щоб оцінити будь-які моменти, пов'язані з нелінійною поведінкою. І контакти через це моделюються більш адекватно, і в тому числі тут моделюється виникнення плинних напружень, тут моделюється поведінка анізотропних матеріалів, наприклад, таких як деревина або композиційні матеріали, і через це ми можемо отримати більш адекватну оцінку нашої конструкції. І буває дуже велика кількість випадків, коли ви дивитесь на результати статичного розрахунку лінійного, кажете, що вся конструкція зламалася, та вам кажуть, ну як так, в реальності воно працює. Якщо ви переходите до нелінійного розрахунку, то ви бачите, що дійсно конструкція ще буде працювати. Але буває зворотній варіант, на жаль, коли у вас через нелінійну поведінку повністю змінюється характер поведінки конструкції, через це конструкція ламається, бо в лінійному розрахунку, в спрощеному, ви це побачити не могли. Тому зазвичай намагаються зробити таким чином, щоб більш простими розрахунками відсіяти гарантовано непрацездатні варіанти, як ми вже казали в попередньому відео, а потім вже більш точно досліджувати прикордонні варіанти, якщо вони дійсно цікавлять. Але ці варіанти вимагають значно більше часу, навіть з урахуванням використання хмар. Вони вимагають значно більше ресурсів, вони, в принципі, коштують більше, причому не тільки кредитів, які буде використовувати Fusion, але і з точки зору людського часу, з точки зору людської кваліфікації, для того, щоб оцінити адекватність цих розрахунків. Плюс треба мати певну кількість інформації додаткової, яка буде впливати на поведінку цих матеріалів, яка не завжди є присутньою в даташітах про матеріали і яка дуже часто визначається лише експериментальним чином на розривних машинах. Причому іноді це треба робити навіть не просто для металу, а для кожної серії металів або матеріалів, які ви закупили. Якщо ви працюєте, наприклад, з пластиками і з 3D-друком і навіть берете один той самий матеріал, наприклад, АБС або ПЛА у одного виробника, то треба розуміти, що навіть в межах однієї котушки характеристики і
поведінка цих матеріалів може відрізнятися на 10-20%, які можуть призвести до двократної різниці в кінці по міцності та по поведінці. А від однієї серії пластику до іншої можуть бути різниці ще більше. Quasi-static event simulation та dynamic event simulation – це розрахунки, які основані на трошки іншому варіанті методу скінченних елементів, ніж попередні розрахунки. Всі попередні були основані на так званому implicit, непрямому, який є менш ресурсоємним, який є більш швидким, а ці відносяться до так званих explicit, явних методів прямих для розрахунків, які придумали якраз для швидкоплинних високонелінійних процесів. Проблема цих процесів полягає в тому, що вони відбуваються в дуже короткий момент часу, тобто якщо класична динаміка може бути декілька хвилин, то тут процеси, про які ми говоримо, це десятитисячна секунди і все інше. Це дуже-дуже короткий процес. І з повільними процесами вони працюють дуже погано через те, що їм треба робити надто маленькі кроки за часом, щоб забезпечити точність. Тому спочатку була розроблена методика Dynamic Event Simulation. Після того, як вона була опрацьована, був розроблений трошки спрощений варіант для розрахунку квазістатичних задач, де час – це не є час, а є, ну скажімо так, окремі кроки між зміною поведінки конструкції. І дуже важливим є те, що в рамках цього підходу та усього підходу можна отримати в тому числі процес руйнування конструкції, що не можна отримати ось тут. Бо тут можна сказати, що конструкція зламалася на основі аналізу результатів, але не побачити місце саме там виникнення тріщини і безпосереднього руйнування. Ось тут в межах quasi-static event або в межах dynamic event simulation можна отримати руйнування, але треба розуміти, що фізика є дуже складною, в нас може бути велика кількість різних типів руйнування, відповідно критеріїв руйнування, і відповідно програми, які пам'ятають про те, що тут велика кількість цих критеріїв, програми, які дозволяють це комбінувати і налаштовувати дуже тонко, не тільки коштують значно більше, ніж Fusion 360 Simulation, але і вимагають значно більшої кваліфікації і значно більшої кількості інформації, бо це взагалі вже не можна знайти в жодних базах, це можна отримати тільки експериментальним чином для вашого конкретного матеріалу, більше того, для конкретних по швидкості процесів. Бо для різних швидкостей ви можете отримати принципово різні поведінки таких матеріалів. Але якщо у вас спрощені якісь задачі, наприклад, ви хочете просто кинути ваш електронний пристрій об жорстку підлогу, і вас цікавить не руйнування корпу, який буде руйнуватися в першу чергу, а, наприклад, руйнування електронних компонент всередині електронної плати, то, в принципі, ці варіанти можуть бути відносно адекватними для ваших задач. Далі йде інший клас задач, це температурний. Перший – це стаціонарний або сталий температурний термічний стан. Це не статичний, це саме стаціонарний або сталий, бо статичний – це той, який змінюється дуже повільно, а стаціонарний або сталий – це той, який встановився під час роботи. Через те, що якщо ми прикладемо якесь зусилля до конструкції, вона зреагує відносно швидко, після чого вона буде в такому варіанті, ну, умовно кажучи, нескінчений час деформованому. А якщо ми прикладемо якісь температурні навантаження, то зміна температур буде відбуватися досить повільно через те, що в конструкції є інерція з цієї точки зору. І відповідно нам треба дочекатися досить довго періоду часу для того, щоб отримати, як буде виглядати температура при цьому навантаженні, коли вона стане стаціонарною. Це основа, знов-таки, для багатьох розрахунків. Дуже часто народ каже, що потрібно виконувати не статичні розрахунки, а динамічні розрахунки, але динамічні розрахунки це по суті один статичний, виконаний декілька десятків або сотень, або навіть тисяч разів з точки зору розрахункової складності. Тому час на розрахунок температурної задачі в статичній постановці, в стаціонарній і в нестаціонарній, в динамічній буде відрізнятися в ті самі сотні та тисячі разів. Тому все ж таки, навіть якщо процеси динамічні, їх зазвичай намагаються спростити і промоделювати в стаціонарній постановці. І для так званого пасивної поведінки, коли в нас не змінюється навколишнє середовище, коли в нас не змінюється принципово джерело температури, це можна використовувати. І навіть якщо у вас є певні зміни з точки зору конвекції, певні зміни в роботі пристроїв, які генерують тепло, наприклад, ось тут продемонстрований радіатор для двигуна внутрішнього згорання, а ми знаємо, що двигун внутрішнього згорання працює за двома або за чотирма циклами. В принципі, генерує тепло безпосередньо тільки на половині з них. Так от треба розуміти, що в більшості таких випадків цикл нагріву-охолодження є значно швидшим, ніж безпосередня реакція конструкції. Відповідно, ми до певного моменту будемо накопичувати температуру і, в принципі, знаючи закони розподілу і знаючи закони поведінки температурних навантажень, їх можна призвести до сталого режиму, усереднити і таким чином отримати поведінку
без необхідності розрахунку динамічних задач, принаймні на першому з етапів. Є дуже велика кількість виробів, для яких це може бути необхідним, але здебільшого всі ці вироби вони стосуються випадків, коли є якесь джерело температури, коли для нас саме важливо, як ці температури відходять від цього джерела кудись. Якщо ми говоримо про більш адекватний розрахунок, є електронні кулінг. Суто теоретично, в межах цього електронні кулінгу можна зробити розрахунок не тільки електронік, бо джерело температури, джерело енергії, що у двигуна внутрішнього згорання, що у електроніки, є джерелом додаткової температури. Але за рахунок використання можливості врахування не тільки просто твердих об'єктів, але і повітря навколо нашого об'єкту, який нагрівається, а також з урахуванням того, що ми можемо врахувати натуральну конвекцію або примусову конвекцію з вентиляторами, це призводить до того, що ми можемо більш адекватно оцінити процес накопичення температур в тих чи інших елементах і більш адекватно підібрати, які нам потрібні радіатори, які потрібні вентилятори та всі інші моменти. Проте ці розрахунки знов-таки більш складні, вони потребують більше розуміння, хоча є більш научним через те, що можна зрозуміти, чому радіатор не працює, бо його, наприклад, поставили не тією стороною. Або навпаки, радіатор працює, але на нього дмухає повітря, яке було нагріто іншими елементами, і відповідно весь об'єкт з його радіатором слід перемістити кудись в сторону. І ось ці моменти дуже складно помітити на класичному температурному розрахунку. Але коли ми говоримо про механічні об'єкти, які підтверджені різним високим температурам, досить високим, то треба розуміти, що ця температура призводить не тільки до того, що об'єкт нагрівається, а до того, що у нас об'єкт змінюється в розмірі, в ньому з'являються додаткові напруження від температурних деформацій та певні інші моменти. І треба розуміти, що от як тут, наприклад, продемонстрований турбіна двигуна внутрішнього згорання, що в нас є одна частина, яка працює з вихлопними газами, які йдуть з двигуна внутрішнього згорання, і вони є дуже гарячими, відповідно, через це одна частина нагрівається. А друга частина, яка працює як компресор, яка стискає повітря, треба розуміти, що повітря при стисканні також нагрівається, відповідно, цей об'єкт також нагрівається. І ось це нагрівання може призвести до того, що в нас об'єкт деформується, збільшиться в розмірах, в габаритах, і почне чіпляти корпус навколишній, через що буде відбуватися руйнування або корпусу, або, скоріш за всього, турбіни. І якщо ми не врахуємо цю температурну деформацію, ми отримаємо великі проблеми в оцінці поведінки. Останній варіант, який частково втратив зараз сенс після того, як з'явився модуль Generative Design, це модуль, який називається Shape Optimization, це оптимізація форми деталей, коли в нас є певна деталь, яку ми хочемо зробити, щоб вона працювала більш ефективно, щоб вона була більш легкою і все таке, то ось це і є Shape Optimization. Але не дивлячись на те, що він начебто не дуже потрібний, насправді він може бути корисним, як мінімум через те, що для постійного використання Generative Design вам було б непогано купити доступ до екстеншену Generative Design. А якщо вам Generative Design потрібен не надто часто, якщо у вас є вже доступ, наприклад, до Shape Optimization, то ви можете зробити Generative Design на мінімалках, тобто сформулювати задачу таким чином, як це робить Generative Design, ну, без певних додаткових інструментів, які надають ще зручності у Generative Design, але отримати дуже схожі результати, з якими ви зможете оптимізувати поведінку конструкції. Єдине, що треба розуміти, що за результатами, які ви отримали під час розрахунку Shape Optimization або під час розрахунку Generative Design, цю форму завжди треба перевіряти. Якщо послухати маркетингові відео, які розповідають, який класний Generative Design, то може виникнути враження, що це робити не потрібно. Не потрібно потім перевіряти. Але якщо ви знаєте, де шукати, то послухавши усі маркетингові матеріали від людей, які відповідають за свої слова, ви все ж таки почуєте інформацію, яка трошки натякне, що перевірку з використанням ось цих сам static structural, non-linear static structural, і все таке робити все ж таки необхідно. Тому цей інструмент дуже крутий, і він не є зайвим навіть з використанням того самого Generative Design. Окрім того, треба розуміти, що Shape Optimization може бути дуже цікавим навіть після розрахунку Generative Design, але чому це, ми поговоримо завтра, коли будемо їх порівнювати. І останній з офіційних розрахунків, який входить до Environment Simulation, тобто до середовища розрахунки симуляцій та фізичного моделювання, це Injection Molding. Тобто це у Autodesk є програмний продукт, який називається MoldFlow, і відповідно цей продукт
орієнтований на те, щоб сказати, чи можна виготовити ті чи інші пластикові деталі, які і де в них будуть проблеми при литті гарячого пластику під тиском, і що можна зробити, щоб зменшити ці недоліки. Звісно, що injection molding – це більш простий продукт, ніж mold flow, який, до речі, сам існує в двох одразу ітераціях, більш спрощений і більш потужний. І треба розуміти, що injection molding – це ще більш спрощений варіант, ніж mold flow спрощений, але насправді для дуже багатьох задач він є дуже крутим, і якщо ви вмієте проектувати, то на цьому можна і зупинитися. А навіть якщо для вас це в новинку, то зрозумівши, як це працює, ви зможете як мінімум зменшити кількість витрат на додатково доопрацювання цих конструкцій, коли вже воно піде у виробництво, або коли воно перейде до додаткової перевірки з використанням mold flow чи інших інструментів перевірки лиття пластиків. Тут можна оцінити утяжку, тут можна оцінити зустріч двох фронтів пластику, особливо якщо вони мають різну температуру, і відповідно це місця, де будуть візуальні дефекти або навіть тріщини. Тут можна зрозуміти, де буде непролив, певні утяжки, де буде усадка значно більше, ніж потрібно, та інші моменти, які є дуже важливими, коли ви працюєте з пластиковими деталями, які серійно виготовляються. Окрім того, на більшості задач, ну, по суті, окрім injection molding, є інтеграція з програмним продуктом конкурентів, з Ansys, саме тому ми про нього говорили в попередній серії. І він дозволяє передати буквально в один клік з розрахунків все, що ви налаштували, і він передає геометрії, відомості про матеріали, контактні налаштування та граничні умови, тобто закріплення та навантаження. І це дозволяє доопрацювати потім ці задачі в Ansys. Слід сказати, що Fusion 360 Simulation використовує Autodesk Nostran, який за точністю в тих задачах, які тут перелічені, в принципі, не поступається до розрахунковій точності програмного продукту Ansys. Але це зроблено через те, що Ansys має значно більшу кількість опцій для того, щоб робити розрахунки більш точно, більше налаштувань та все інше, ніж Fusion 360 Simulation. Тобто, якби подібні можливості були у Fusion, то Autodesk Nostran видав би приблизно такі ж результати, як і Ansys. Питання в тому, що тоді б і Fusion 360 Simulation коштував декілька десятків тисяч доларів тільки за модуль розрахунку. Проте особисто мені дуже подобається ця інтеграція як ідея. Є певні проблеми, з моєї точки зору, з реалізацією, які, в принципі, якщо ви дізнаєтесь і технічно стикнетесь, ви потім будете розуміти, вони для вас не будуть такими проблемними, це вирішувана задача. Я, як користувач ось цього додаткового продукту, дуже полюбляю цю інтеграцію, але мені, як людині, яка в тому числі поважає програмні продукти Autodesk, трошки не зрозуміло, чому немає інтеграції схожої з інвентором та з інвентором страном. Тобто, з моєї точки зору, Autodesk інвентор Nostran є значно більш просунутим, ніж Fusion 360 Simulation. Він в деяких напрямках та в деяких задачах теж поступається Ansys, але він міг би покрити значно більшу кількість задач. І з моєї особистої точки зору, ось ця інтеграція з інвентор Nostran була б дуже-дуже на користь всім користувачам, а особливо тим, хто має у себе з продуктів не тільки Fusion 360, але і інвентор з інвентор Nostran, тобто Product Design and Manufacturing Collection. Це значно дешевше, ніж купити собі додатково продукт Ansys. Ще один інструмент, який був зроблений за рахунок інтеграції між компаніями Autodesk та Ansys, це Signal Integrity. Це перевірка цілісності та якісті сигналу і впливу компонентів, які є поруч, на сигнал, який проходить десь по платах. Це стосується суто розробки електроніки, і це, як ви бачите, дуже спрощений інструмент, який дозволяє перевіряти окремі дорожки, але це дуже крутий інструмент, особливо для високошвидкісної електроніки. А зараз Bluetooth, Wi-Fi та всі інші інструменти відносяться якраз до класу ось цих гігагерцових швидкостей, на яких все відбувається. Відповідно, дуже-дуже круто, що є можливість перевірити такі штуки. В нас залишається небагато часу, але начебто ще трошки є. То я хотів доповнити, що наскільки я пам'ятаю, то Signal Integrity, він теж якось пов'язаний з компанією Ansys, чи ні? Так, я начебто сказав, що і це за рахунок інтеграції між компаніями Autodesk та Ansys. Вибачаюсь, я просто помітив, що на минулому було, а тут, можливо, не зв'язано. Вибачаюсь, все. Вибачте, можливо, я просто надто швидко це сказав, тому тут відсутня безпосередньо в усіх матеріалах конка Ansys, але якщо почитати довідку, то написано, що для цього використовуються якраз ресурси від компанії Ansys. Да. Я чому акцентував увагу, що ці всі речі, щоб ними користуватися, ви про це казали, але про цей Signal Integrity теж, що щоб користуватися цими речами, потрібно мати підписку і на продукти Autodesk, і відповідно доступ до
продуктів від компанії Ansys. Ну, просто тут, на ще жаль, раз зауважу. Так. тут, на жаль, якщо ось тут, то дійсно тут потрібно мати окрему ліцензію на програмний продукт Ansys. Ось тут не зовсім так, наскільки я розумію, коли ви запитуєте про розрахунок ось цих речей, то там використовується доступ до хмарних сервісів Ansys. Це робить сама компанія Autodesk. Відповідно, ви сплачуєте компанію Autodesk, а Autodesk, умовно кажучи, ділиться грошима з компанією Ansys, але начебто ніде не написано, що вам треба мати окрему ліцензію на ці програмні продукти. Проте, кого є такі задачі, давайте так, це треба питати у реселерів, це треба звертатися до компаній, які вам будуть поставляти Fusion, і питати, щоб вони допомогли вам з цим розібратися, бо, на жаль, я, чесно скажу, не є спеціалістом в Signal Integrity, в високошвидкісних електромагнітних процесах і всьому іншому, тому я, в принципі, не ліз в цей напрямок як клас. Вибачаюсь, якщо з іншими речами я хоч щось розумію, то тут, на жаль, це надто складно. А ще один дуже цікавий момент, який не відноситься також безпосередньо до симулейшену, але який присутній в програмних продуктах на Autodesk, і це пов'язано з тим, що є модуль Additive Build Extension, це розширення, яке додає багато дуже цікавих і прикольних фіч для всіх тих, хто друкує безпосередньо з Fusion з використанням 3D-принтерів, особливо, коли мова йде про промислові принтери, які коштують, ну, не китайські, які там коштують, умовно кажучи, декілька сотень баксів, не європейські обі-версії, які коштують пару тисяч баксів, а про промислові версії, які коштують десятки тисяч доларів, які друкують дуже специфічними пластиками, дуже специфічними технологіями. SLS, SLA, Multijet та все інше, які друкують металом. Там купа прикольних фіч. І одна з фіч – це розрахунок процесу 3D-друку металом. На жаль, тільки металом. Пластики не підтримуються, принаймні, допоки. І того, як деформується цей об'єкт і де виникають залишкові напруження в цій деталі. Після цього, що є дуже прикольним, можна сказати, що Fusion зберіг виправлену геометрію, яка буде мати трошки іншу форму, але ця форма була змінена таким чином, щоб після 3D-друку результат 3D-друку був максимально наближеним до оригіналу. Проте слід сказати, що такі інструменти у інших виробників коштують знов таки десятки тисяч доларів, але також слід сказати, що це в якомусь сенсі експрес-метод. Тобто для простих деталей це дуже круто працює, відповідальних, але відносно простий. Але для складних може не працювати через те, що іноді потрібно декілька разів вносити ці зміни для того, щоб гарантовано отримати ту форму, яку треба відправляти на 3D-друк. І інші програми, які коштують значно більше грошей, вони роблять це ітераційно, допоки не отримують ту конкретну геометрію, яка є. В принципі, тут можна спробувати такі ітерації зробити самостійно, але не факт, що це, на жаль, вийде. Проте, ті, хто друкує, як би це дивно не звучало, не надто складні деталі, складні з точки зору, ну, от класичного, тобто, коли ми дивимось оком машинобудівельника, який звик до більш простих варіантів виготовлення деталей, то ці деталі виглядають все одно складними. Але з точки зору тих, хто звик до 3D-друку, це відносно прості. Ну, така собі дуже дивна класифікація, але більш точно описати може тільки та людина, її зрозуміти, яка розуміє, як відбувається процес 3D-друку. До розрахунків також відносяться два окремих модуля. По суті, це в нас середовище генеративного дизайну, Generative Design Environment. Там є дві опції. Опція генеративного дизайну у напрямку механічних виробів і у напрямку виробів, де є, скажімо так, рух рідини. Це може бути рідина вода, нафта, це може бути якась така рідина, а може бути рідина як повітря, як пар, як якийсь інший газ. Відповідно, в першому випадку у нас генеруються об'єкти, які повинні мати мінімальну масу, мінімальний кошторис, але при цьому давати максимальну жорсткість, максимальну міцність і бути виготовлені певним чином. То у другому варіанті в нас питання, щоб потік, який проходить, мав якомога менше супротиву під час роботи. Тобто, щоб потік цей йшов максимально ефективно. Більш детально про generative design, особливо про structural design, ми будемо говорити завтра, тому про це поговоримо трошки згодом. Ми приходимо до дуже цікавого моменту з двома висновками, які на перший погляд виглядають повністю діаметрально протилежно. Тобто, на поточний момент, якщо ви не використовуєте розрахунки, то дуже складно, майже неможливо розробити продукт, який буде сучасним, конкурентно придатним, інноваційним та все інше. Через те, що з використання розрахунків взагалі вам доведеться все це робити виключно руками і експериментувати, це буде дуже довго. Ви витратите повністю всі ресурси та гроші, які у вас можуть бути, і не факт, що досягнете результату. Якщо ви будете використовувати класичні методики розрахунків за спрощеними розрахунками на кшталт опір матеріалів, ви зможете розробити гарантовану працездатну конструкцію, але ця конструкція буде не конкурентно здатною через те, що вона буде мати значно більшу ціну.
ціну, вона буде мати значно більшу вагу, більшу матеріалоємність та багато інших речей. Вона буде більш складною в виробництві, іноді не дивлячись на те, що це спрощені варіанти розрахунку та багато чого іншого. Окрім того, завжди в прикордонних варіантах роботи будуть питання в тому, що ви будете за класичними методами отримувати конструкцію, яка начебто працює, а насправді вона працювати не буде. Відповідно, без розрахунків на поточний момент жити неможливо. Треба розрахунки використовувати. Це одна точка зору, це один факт. Це не точка зору, це факт. Без розрахунків, по суті, неможливо. Але питання в тому, що, на жаль, комп'ютерні програми – це не штука, яка вирішує за вас. Це лише інструмент в ваших руках. І, відповідно, якщо ви не розумієте, що треба робити, якщо ви не розумієте, як треба робити, якщо ви не розумієте, що ви отримуєте в результаті того, як ви кудись клацнули, і що ви отримали в результаті, коли ви бачите ці кольорові картинки, то сенсу використовувати розрахунки немає через те, що вони не будуть мати жодного відношення до реальності. І навіть якщо вони будуть мати якесь відношення, ви про це знати не будете. Тобто ви можете натворити дуже великих проблем, якщо будете орієнтуватися на розрахунки, коли ви не розумієте, як вони робляться. Відповідно, розрахунки не треба, причому не можна використовувати, якщо ви не розумієте. І ось тут є протиріччя, як то кажуть, колізія. Один підпис та другий підпис. Цитату точно говорити не буду, але думаю, зрозуміло. Тобто, з одного боку треба, з іншого не можна. Протиріччя це виправляється дуже просто. Але перш ніж йти до протиріччя, ми поговоримо про те, а чому ж все так складно? Чому програми не вміють за вас робити висновки? Є дуже проста фраза. У нас конструкція повинна бути міцною. І є купа різних варіантів, через що вона може втратити міцність, зламатися та не працювати. Це може бути крихке руйнування, в'язке руйнування. Вони відбуваються зовсім по різним процесам. Це може бути надмірна форма зміна. Це, наприклад, те, що ми казали, коли геометрія збільшилась та почала чіпляти якусь іншу. Це може бути втрата стійкості, про яку ми сьогодні говорили, через те, що конструкція стискалася, спочатку було одноосне навантаження, а потім вона почала вигинатися, а на вигін вона не розраховувала. Це може бути ударна міцність, при якій працює не вся конструкція, а лише якась її маленька частка. Це може бути деламінація. Деламінація – це розділення шарів. І це розділення шарів може бути як у 3D-друкованих деталях. Це дуже просто побачити. Між шарами друку міцність значно менша, ніж вздовж цих шарів. А це може бути в композиційних матеріалах. І як би це дивно не звучало, це бува навіть в металах. Тобто сталі, вони теж можуть розшарювати. І це принципово різні типи поведінки, на яких треба принципово по-різному аналізувати отримані результати і навіть по-різному підходити до їх моделювання. І те, що зараз продемонстровано зліва, це в нас така проста частина, яка пов'язана з умовно тим, що можна назвати ось воно ламається зараз під навантаженням. А ще є питання тривалої міцності, через те, що конструкції дуже часто працюють, а потім ламаються, хоча нічого не змінювалося. І це пов'язано з так званою повзучістю, це пов'язано з втомними руйнуваннями, втомними міцностями. Мост на Шулявці от недавно зламався через ударну міцність та втрату стійкості. Ось те, що фотографії були буквально тиждень тому. А до того він зламався, як казали певні представники влади, через те, що втомився. Ось це втомна міцність, вона є, як кажуть, яка призвела до ламки. Є виникнення процесу тріщин, є поширення цих тріщин. Це принципово різні процеси. А ще дуже часто вони пов'язуються з корозією, зі зношуванням, з деламінацією, з іншими ефектами, які у нас є справа та зліва. Відповідно, коли ми говоримо про складну поведінку конструкції, треба розуміти, що комп'ютер тупо не розуміє і не може розуміти, який процес руйнування, який процес неміцної поведінки у нас буде тут. Якщо ви йому поясните, то він зможе вам видати картину відповідно до цього. Але це потрібно пояснювати вам. Для нього він тупо калькулятор. Коефіцієнт корисної дії будь-якого КЄ-розрахунку, він складається з вашого знання теорії розрахунків, з вашого розуміння, як працює конструкція, і з вашого вміння працювати в КЄ-програмі. Якщо ви дуже круто розумієте КЄ-програму, наприклад, Fusion 360 Simulation, вивчити можна буквально за півгодинки. Там не так багато кнопочок, і все працює відносно швидко. Якщо у вас 100% знання усього КЄ, але у вас нульове знання теорії, як відбуваються розрахунки, у вас, в принципі, результат буде нульовим через те, що коефіцієнт отримується за рахунок помноження. Якщо ви знаєте теорію розрахунків, якщо ви розумієте, як працює конструкція, але не знаєте КЄ-програми, як би це дивно не звучало, результат буде кращий через те, що є зона, де, в принципі, можна отримати певні результати без жодного розрахунку на комп'ютері. Але, звісно, що розрахунки на комп'ютері прискорюють певні розуміння і роблять більш зручними. Для того, щоб це робити, вам треба розуміти перше, розуміти друге і знати програму. Знання теорії розрахунків
розрахунків – це класичні книги, класичні предмети, теорія машинних механізмів, опір матеріалів, деталі машин, теоремах, теоретична механіка, фізика, класична шкільна фізика та багато інших речей. Як працює конструкція, ви, як людина, яка її розробляє, виготовляє, експлуатує, в принципі, думаю, маєте певне розуміння, як воно повинно працювати, як воно працює на кшталт. Знання теорії – це до класичних книг, розуміння про конструкції – це до вас, безпосередньо то до вашої конструкції. І є питання, як вивчити Кая. Як казав Дмитро, на форумі зараз вже є розділ, в якому будуть публікуватися виправлені переклади довідки. Як ми казали вчора, ми переклали всю основну частину довідки Fusion 360. Це було зроблено автоматично, але я десь писав, там близько 6000 сторінок, які треба було перекласти. Там розмір всієї довідки більше, ніж пісня льда та пламеня. Тому це все одно було досить непросто. Так от, є, в принципі, переклад всієї теорії та навчальних матеріалів з симуляції на Fusion 360 in UA. Читати можна, і там є посилання на перше джерело, де можна побачити, як це виглядало в оригіналі, щоб перекласти самостійно, якщо є потреба. Це перший момент. Другий момент. На helpoftodesk.com є курси, в межах яких можна також трошки вивчити ті чи інші підходи і ті чи інші теоретичні моменти, пов'язані з роботою Fusion 360 взагалі і симулейшена та дженеративного дизайну як їх частини. Окрім того, треба розуміти, що є на вкладинці, яка зліва з'являється 9 точечок, менеджер проєктів та все інше. Там, коли ми натискаємо на Home, є частка, де присутня певна кількість геометрій, які описані в тих самих туторіалах та в інших відео, які опубліковані на каналі Autodesk, і які розглядають ті чи інші задачі, які розглядають питання теорії та точності. І ось це все приклади, на яких можна потренуватися і відповідно вивчити як інтерфейс, так і трошки зрозуміти, яким чином це все відбувається. Ну, а потім запитувати питання у тих людей, які є більш досвідченим, щоб вони вам допомогли. Тепер про умови використання. Симулейшена та про те, скільки це коштує. У Fusion є три типи ліцензії. Це персональна, комерційна, стартап-ліцензія. Це такі повноцінні ліцензії. Стартап-ліцензія, в принципі, аналогічна до комерційної, тому ми її розглядаємо як комерційну. І ще є окремий тип, ну, не стільки ліцензії, скільки тимчасової ліцензії, це тріал. Тобто це повний доступ, але на певний обмежений час. Для хобістів, тобто в безкоштовній ліцензії, в персональній, на жаль, нема можливості використовувати хмарні ресурси. Ну, через те, що компанія Autodesk безкоштовно надає інструмент, за який інші компанії просять декілька тисяч доларів, а тут безплатно, тобто на халяву, тобто даром. Але за хмарні ресурси, за використання хмарних ресурсів, компанія Autodesk сама сплочує компаніям, які утримують хмари, це Amazon, це Microsoft, це Google, і ще платити додатково за тих, хто користується безкоштовно, було б не дуже прикольно. На початку, коли кількість клієнтів була не надто велика, компанія Autodesk була з цим згодна. Зараз кількість значно збільшилася, особливо тих, що користуються безкоштовно, відповідно, розрахунки та екстеншени хмарні недоступні для безкоштовних користувачів. Проте, коли ви отримуєте персональну ліцензію впродовж першого місяця, у вас є повний доступ до повнофункціонального Fusion, і на тиждень є доступ до будь-якого екстеншену, який ви можете запитати. Ви можете оцінити, чи це вам потрібно, чи це коштує для вас грошей для того, щоб цим користуватися. Якщо ви є комерційним користувачем, але у вас немає додаткових екстеншенів, тобто немає розширення, ви можете безкоштовно на поточний момент використовувати розрахунки Static Structural, тобто ті розрахунки, які покривають 80% всіх задач, які стоять перед людьми, що проєктують з використанням Кая розрахунків. Тобто здебільшого ви можете майже 100% вашого проєктування робити безкоштовно. Всі інші Model Frequency, Backlink, Non-Linear та інше, вони йдуть за кредити. Там йдуть ціни 5, 10, 25 кредитів в залежності від складності, принаймні на поточний момент. Ці кредити можна купити окремо. Є паки по 100 кредитів, про це розповість Дмитро, маю надію. Є пакети з великою кількістю кредитів, але вони значно дорожчі, тому вони не настільки цікаві. І є екстеншени, які дозволяють, якщо ви цим активно користуєтесь, значно зекономити порівняно з використанням кредитів. Кредити можуть бути корисними тільки, якщо вам потрібно щось один там два рази використати. Це екстеншени Simulation, Generative Design та Additive Build з своїми цінами. Також треба сказати, що коли ви користуєтесь комерційною ліцензією, у вас дається 100 кредитів перший рік. Якщо купляєте підписку на місяць, на жаль, в Україні це поки що не можна зробити, то отримуєте 10 кредитів, та далі вже треба докупляти. І також треба розуміти, що з комерційною ліцензією ви також можете на тиждень зробити запит на будь-який екстеншн і побачити, як він використовується. В принципі, якщо у вас є потреба в розрахунках, то ви можете оцінити можливості і використати їх в будь-якому випадку. Дякую за увагу. Ті питання ми сьогодні вже там їх хоч і кілька. Я бачу, Антон, як
якраз відповідає текстово, пишіть на форум або нам на пошту autodesk@mook.ua, відповімо додатково. Ну, тому тоді коротко скажу, що в принципі результати відображаються в кольоровому форматі. Для кожного кольора своє значення, а можна відображати різні результати, дуже різні. Відповідно, можна оцінити досить адекватно, є купа додаткових інструментів, які покращують візуалізацію тих чи інших результатів. Що стосується складності, як таких обмежень немає, але то вже треба дивитися безпосередньо на те, що ви запхаєте. Поставити на коліна комп'ютер можна завжди, на жаль, навіть хмарою. Антон, дуже дякую за змістовну презентацію. До нових зустрічей.